Доброго дня, шановні українські аграрії! Колеги, ну блін, дощ іде, це капець. Сьогодні 4 січня, йде дощ. Вночі йшов сніг, думав, що взагалі ріпак буде без снігу, але боженька зглянувся, трошки насипав снігу, десь сантиметрів 6 місцями. Ну тут у нас переметами така всяка історія, ви бачите. Що можна сказати? Чи я задоволений? Ну, сказати ліпше, знаєте, для агронома, щоб було пів метру снігу і до весни. Але що я задоволений, я вам зараз покажу. Дивіться, яка історія. Зараз йде дощ і сніг зверху стає літр, колеги. А що у нас? А що робить лід, колеги? Що? Він зменшує промерзання ґрунту, розумієте? Він зменшує температуру, він тримає. Лід – це така історія, ви самі розумієте, що він... можна сказати, як діелектрик, який дозволяє утримати ту температуру, яка є, якби законсервувати, розумієте? І зараз йде дощ. Їй-богу, що йде дощ. Так що на ріпаку, дасть боженька, було все нормально. Зараз він був пухкий сніг, вранці вже. Зараз день пішов дощ, ріпак, в принципі, є, але точка росту засипана сніжком, і зараз йде дощ. Ви бачите, ось на, можу на лобовому склі показати, вже таке з порошинками. Тобто, я думаю, буде все нормально. Так що, не переживайте за ріпак. Все, що ви зробили, що ми зробили, ми все зробили. Він в нас є, наявний, він зійшов, він розвинувся класно. Тепер головне, що ті речі, які від вас і від мене не залежать. Погода, Боже благословіння. І сподіваємося, що у вас, у нас все буде гаразд з нашим ріпаком. Так що тримайтеся, успіхів вам!